Цього року світова спільнота відзначає 200 років з дня народження Тараса Шевченка та 210 – Міхала Грабовського. Полтавці, розповідають громадські активісти, вирішили вшанувати їх пам'ять виготовленням тематичних дошок із зображенням літературних діячів. На пам'ятних дошках зображення автопортрета Тараса Шевченка 1843 року та світлина Міхала Грабовського приблизно 1840-х років. Саме 1843-го вони зустрічалися. Саме в цей період, зазначає літературознавець Віра Мелешко, Тарас Шевченко співпрацював з польським письменником. Михайла Грабовського, представника української літературної школи в польськомовній літературі, долучав до свого альбома «Живописна Україна», яку він хотів видати, цю живописну Україну, щоб викупити своїх рідних і скріпацтва. Михайла Грабовського, продовжує Віра Мелешко, називають українським Вальтером Скоттом. На відміну від інших поляків того часу, він показував не балетних козаків, до речі, це вираз Грабовського, а показував справжніх українських козаків, українське селянство, і він не затушовував стосунки між українським народом і польськими магнатами. Освятити пам'ятні дошки організатори запросили владику Афанасія. Після цього полтавці передадуть їх до Польщі. Оце освячення наше сьогодні і благословіння в далеку дорогу повинні якби об'єднати чи додати ще більшої міцності, також розвитку дружніх, братерських стосунків між українським і польським народом. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь, для серця освячується ці пам'ятні дошки, ім'я Отця і Сина освячується.